Вітаю вас. Добрий день. Вадиме, ти звернувся на наш проект зі звинуваченнями, що твоя дружина страшенно ревнива. Є таке, так. Ти просив нас переконати Ірину припинити безпідставні ревнощі. Було б дуже добре. Зараз ми спробуємо це зробити. Я попрошу тебе вийти з цієї кімнати, тебе зустріне наш редактор і пояснить, що буде відбуватися далі. Добре? Хорошо. Бай-бай. Зараз Вадим розглядатиме сімейні світлини, до яких ми додали кілька фото зі звабливими жінками. Іра не бачить, що саме розглядає чоловік. Бачить лише його реакцію. Ми запропонували жінці, аби вона висловила свої припущення. Хто ж на фото? Саме складне і неожиданне було те, що не було звука. Розглядаю відкрито. 2012 год. Це було в Грузії. Легко було і хорошо. Іра сіяюча, воздушна. Іра ж переконана, що Вадим милується якоюсь красивою жінкою. О, тут что-то оценивает такое, глазки загорелись. Это особое было событие. В прошлом году мы поехали на рождественские каникулы в Кёльн. Классно было. Вадим розглядає наступне фото, а Іра знову впевнена, що на ньому чарівна незнайомка. Як думаєш, що це може бути? Думаю, що він фліртує. Може, оператор, дівчинка? То улыбка какая-то такая интересная. Что-то, видимо, пікантне. Женське тіло красиве. Насправді, на фото красива Ірина. Тут красота. Іра здесь щаслива, глазки горять. Вадим переглянув ще кілька сімейних фото, які з теплотою прокоментував. Це було Бакуріані в Грузії, 2015 год. Ми вперше стали на лижі. Це взагалі супер воспоминання. День рождения Маши. Иришка счастлива. Херсон, Кіпр, Батумі. Та Іра переконана. І з таким закоханим поглядом і захватом чоловік явно говорить про інших жінок. Це навіть по кивкам голови, понятно. Всі дівчатки. Угу. Він без улыбки на фотографію не смотрить. Тобто, коли він фліртує? От примерно как-то так, реакція какая-то вот такая. Ага. А далі провокація. Вадиму показують фото чарівних незнайомок. Упс. Это не Иришка. Что-то было вау. Что зараз с ним відбувається? Ну, очень приятные эмоции испытывает. От того, что он видит, и, то есть ему приятно, и он видит красивое что-то. Вот глазки такие блестящие. Не мой размерчик. Что-то начинает беспокоить. А чему? Что примушает тебе непокоиться? Я понимаю, что человек ему симпатичен. Фигурка симпатичная, да. Ну да, интересная девочка, но Ира – это Ира. Суперкрасивая девочка. Реально моделька. Красивый купальник. Ире вот эти вот плавочки подошли. Эротично. Белье красивое. Даже на Иру чем-то похоже. Что-то есть. Видимо, приятный какой-то человек. Такая улыбочка, такая, как лисичка, что ли. Тепер чоловік знову повертається до Ірини. Іро, мушу сказати, що твої ревнощі не безпідставні. Вадим справді задивляється на інших жінок. Але ти бачила, з якою теплотою на обличчі він коментував ваші світлини. Це були ваші сімейні світлини, світлини з тобою. Наш? Так. Казалось, что он смотрит на меня с такой теплотой, нежностью, а не на других. Когда я узнала, мне даже стало стыдно. Ми спеціально розбавили ваші фото фотографіями красивих жінок. Вадиме, ти спокійно коментував світлини цих дівчат. Вираз твого обличчя не відрізнявся від того виразу, з яким ти коментуєш фотографії Ірини. Але, Іро, усіх він порівнює з тобою. Вадиме, Іра завжди має бути для тебе особливою жінкою. Лише з нею ти можеш фліртувати. Лише їй ти можеш писати смс з поцілунками і сердечками. Бо як інакше Ірина зрозуміє, що саме вона – єдина кохана жінка в твоєму житті? Я, звісно, зробив виводи і буду старатися здержувати себе в такого роду емоціях.
для того, чтобы не давать ей повода нервничать, ревновать меня. Я ее в действительности очень люблю. Поруч з тобою, Вадиме, розкішна жінка. Говори про це частіше. І тоді уся її невпевненість в собі, усі ревнощі зникнуть. Іро, чоловік твій тебе не просто кохає. Він пам'ятає усі знакові моменти вашого життя. Я маю надію, що ти все ж таки знайдеш в собі сили для впевненості в собі і зробиш правильні висновки. Я дуже благодарна проєкту, що у мене відкрились очі, що дійсно любимий чоловік дуже мене любить, береже і дорожить. Я сподіваюся, це сльози щастя. У мене накатились сльози, тому що я поняла, що я дійсно ошибалась. Я, в принципе, поняла, что должна стать мудрее и спокойнее реагировать, когда он на кого-то смотрит. Любит-то он меня одну.